Згідно з інформацією, яку надав Ескандер Барієв, він проводив таку собі соціальну акцію «Мовчиш про Крим, забудь про президентство» «Ліберті Крим є». І безпосередньо Володимир Зеленський опинився в десятці людей, кандидатів у президенти, які в своїх передвиборчих програмах про Крим взагалі не згадують. То виходячи з того, що ми маємо більше, якщо я не помиляюсь, 31%, так, майже за Зеленського. Так. Якщо ми маємо 31%, це насправді великий відсоток довіри голосування 30-26 у першому турі. То правильно мені розуміти, і взагалі нам розуміти, що саме 30% про Крим взагалі немає жодної тями і жодної претензії, вони не мають до того, що Крим анексовано. Як це розуміти? Ваша думка? Ви знаєте, я далекий від того, щоб критикувати людей, які проголосували за Зеленського. Переважно за нього голосують люди, які хочуть різких змін, які це протестне голосування. Вони взагалі проти влади і політики як такої виступають. Ну, можливо, це не гарно для країни, це не дуже свідомо, але критикувати людей за це я б не став би дуже сильно. Я вважаю, що потрібно людям роз'яснювати, що за будь-який вибір доведеться платити. Свого часу вже проголосували люди за Януковича. Нагадую, що Янукович дуже багато отримав підтримки серед громадян України, пройшов з великим відсотком. Коли він тікав, наша казна була розграбована. На рахунку казначейства, державного казначейства залишалося 100 тисяч гривень. Оце ціна несвідомого вибору. В результаті діяльності Януковича ми маємо війну, маємо складнощі в економіці, розвалену інфраструктуру. Розумієте, за все треба платити. В разі, якщо Зеленський стане президентом, в тій складній міжнародній обстановці, коли є відкрита агресія Російської Федерації і кожного дня гинуть наші солдати, я думаю, що ми матимемо великі клопіти, великі проблеми. Тому що річ не в тім, проросійський Зеленський чи не проросійський, говорить він про Крим чи не говорить. Ми забуваємо, що є Російська Федерація і Путін, які ведуть свою політику щодо дестабілізації і розвалу України. І вони скористаються Зеленським, скористаються взагалі будь-якою можливістю для того, щоб дестабілізувати Україну і розвалити її, знищивши її суверенітет і незалежність. Буквально в цьому році Валерій Герасимов, очільник Генерального штабу Російської Федерації, на Російській воєнній академії наук підтвердив, що їхні нові методи війни, ведення війни – це створення хаосу, як вони називають контрольований хаос. Це завдяки інспірації п'ятої колони, революції, економічного тиску, військової компоненти, терактів, політичної дестабілізації інших країн, приводити країну, яка їх цікавить, до такого стану, коли вона руйнується через внутрішні протиріччя. А після цього можна хоч війська заводити, хоч країна сама прийде з проханням, будь ласка, візьміть нас в новий Радянський Союз. Це їхня логіка, це їхній метод. Вони так воювали в Чечні, вони так воювали в Абхазії, вони так воювали в Осетії, вони так продовжують воювати на Донбасі, таким чином захопили Крим. Відповідно, я певен, що Російській Федерації вигідно привести Зеленського, і вони скористаються його недосвідченістю, вони скористаються тими протиріччями, яка ця фігура викликає, для того, щоб намагатися Україні нав'язати свою волю, свою політику. Це взагалі нав'язати свою волю і нав'язати свою політику – це кінцева мета будь-якої війни. І от Путін зараз шукає можливості вплинути на Україну меншим, скажімо так, менше використовуючи воєнний шлях і більше використовуючи військово-політичний. От. Якщо і вдасться, я думаю, що ми дуже сильно пошкодуємо.